Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов, а мовою жестів розповідатиме Юліана Пуговкіна. І про головні події п'ятниці дивіться далі у випуску. 14 травня – День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Цьогоріч Україна відзначає цю дату вперше. Напередодні Національний музей історії разом з Інститутом національної пам'яті розповідав історії українців, які рятували євреїв. Сьогодні ж пройде всеукраїнський круглий стіл, де обговорять гідне вшанування подвигу нашого народу. Історики кажуть, під час Другої світової війни в Європі загинули приблизно 6 мільйонів євреїв. З них мільйон на території України. Торік понад 2,5 тисячі українців отримали від Ізраїлю звання «Праведник народів світу». На Дніпропетровщині його мають 70 мешканців. Історію однієї з праведниць Наталії Левченко ми розповімо у вечірньому випуску новин. У 1942 році 15-річна дівчина врятувала 12-річного хлопчика-єврея. Два роки тому у Дніпрі перейменували на її честь вулицю. Майже 500 мешканців Дніпропетровщини захворіли минулої доби на ковід. Водночас одужали 557 людей. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше випадків корони діагностували у Кривому Розі, Дніпрі, Павлограді та Новомосковську. Загалом в Україні приріст понад 7,5 тисяч заражених. Ушпиталили більш як 2 тисячі пацієнтів. В мантилідерах Київ, Харківська, Дніпропетровська, Черкаська і Донецька області. У МОЗ кажуть, українці, які тяжко перехворіли, потребують відновлення та навіть професійної реабілітації. Фахівці вже довели, фізичні навантаження знижують ймовірність перенести ковід в тяжкій формі. Для цього потрібно лише 2,5 години спортивних занять на тиждень. 45, да, нормально. Майже всі області перебувають в жовтому рівні карантинних обмежень, окрім Миколаївської області, в якої помаранчевий рівень епідемічної небезпеки. Існуючі карантинні обмеження дозволяють працювати спортивним залам, фітнес-центрам, а також проводити певні масові заходи. І в погодні умови також сприяють нам вийти на вулицю і зробити певні фізичні навантаження. Теплі слова та корисні в господарстві презенти. До Дня матері у Кам'янському привітали жінок-виховательок прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу. Запросили 35 матусь, які в любові та турботі виховують тих, кому вони так потрібні. Із жінками поспілкувалися і журналісти «Відкритого». Пані Світлана – мати-вихователька дитячого будинку сімейного типу. Разом з чоловіком вони за понад 13 років виростили зо два десятки дітлахів. Почалося все з рідних синів, які дуже хотіли маленьку сестричку, розповідає жінка. Когда выросли наша первая волна детей, мы решили с мужем, что пока есть силы, будем воспитывать и давать любовь, ласку и заботу, и все-таки будущее этим детям. И вот на сегодняшний день у нас малышня. А під опікою пані Ольги п'ятеро дівчаток від 11 до 17 років. Талановиті й дружні діти – матусина гордість. Ольга каже, вже й не уявляє без них свого життя. І дякує долі, яка допомогла їм знайти один одного. Мені хотілося злити такі это свой потенциал, какие-то свои силы на тех детей, которым нужно, можно помочь, которым нужно помочь поставить на ноги, вивести в люди, вивести в этот мир. Ну, чужих дітей не буває. Вот это, в этих словах заключено все. Фахівці служби у справах дітей Кам'янської міськради кажуть, регулярно зустрічаються з прийомними родинами, спілкуються, цікавляться нагальними проблемами, допомагають у разі необхідності. Наші родини, ми завжди з ними на зв'язку. Завжди. Якщо виникає якась потреба в нашій допомозі, вони телефонують. Плюс ми відвідуємо наші сім'ї. А ми можемо залучати фахівців, яким потребують. Це можуть бути психологи, соціологи. На урочистостях міський голова Кам'янського Андрій Білоусов привітав матерів-виховательок зі святом і вручив подарунки. Ви кожен день завершаєте подвиг по воспитанню дітей, дарить їм свою тепло, дарить їм свою любов. Огромне вам спасибо за те, що ви робите для цих дітей. Спасибо вам за те, що ви є. Спасибо вашим мужям за те, що також підтримуєте цих дітей. І всього найкращого, щастя, здоров'я вам і вашим
дітям. На сьогодні у Кам'янському 18 дитячих будинків сімейного типу та 17 прийомних родин. Там виховують майже 150 дітей. Вікторія Вахрошина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. Важкоатлети на старт. У Дніпрі вперше за кілька десятків років відкрився чемпіонат України з важкої атлетики серед юнаків і дівчат на призи олімпійського чемпіона Юрія Зайцева. На змагання приїхали понад 200 спортсменів із 23 областей. Учасники розіграють 16 комплектів нагород у різних вагових категоріях. Першими на спортивний поміст піднялися дівчата. Чи є ще в Україні жінки-богатирки? Дізнавався наш В'ячеслав Куліш. На підмостках кульмінація змагань серед дівчат у ваговій категорії до 64 кілограмів. Табло показує вагу 95 кілограмів. Штовхати залізний снаряд виходить лідерка турніру Дарина Шестель з Кропивницького. Дівчина зібрала у кулак всі свої сили і бездоганно виконала свою спробу. В іншому виді програми ривку Дарина також змогла підняти найбільшу вагу – 75 кілограмів. За сумою двоборства, штовхання плюс ривок, вона випередила своїх суперниць на 15 кілограмів. Новоспечена чемпіонка задоволена. Сильно дуже переживала за це виступлення. У мене такий дуже сильний був мандраж, але тренер сказав, що все буде добре. Звісно, підвів мене третій підход в толчці, рука мене підвела, а так в цілому я довольна. 15-річна чемпіонка і майстерка спорту розповідає, 4 роки тому вона вперше прийшла на фітнес, але там раптово і назавжди в її життя увірвався інший спорт. Затягнула мене, а штангу не подобається тягати, тому що їздив по всій Україні. Я вже в 19-му році була на чемпіонаті Європи до 15 років. Це дуже цікаво, сам процес піднімати штангу. А так налаштовується на свою спробу головна конкурентка Дарини у боротьбі за медалі Євгенія Тініна із Запоріжжя. Вихід на поміст для неї цілий ритуал, каже дівчина. Нужно просто успокоїтися і робити, як на тренировці. Це як проходка. Ти просто слухаєш, що тебе робить тренер, і спокійно виходиш і робиш. Але, к сожалению, на цих соревнованнях у мене так не вийшло. Однак цього разу це не допомогло. Дівчині не вдалося підкорити штангу. Як результат, тільки срібна медаль у двоборстві. Євгенія зізнається, сил вистачало, але з нервами не впоралася. Я дуже сильно розпереживалася. Мені здається, я навчусь на своїх помилках і на наступних змаганнях буде дуже краще. Медалі переможцям і призерам вручив особисто олімпійський чемпіон з важкої атлетики Юрій Зайцев. Славетний спортсмен відзначив, такі турніри мають відродити славні традиції цього виду спорту на Дніпропетровщині. 28 років не проводились ніякі змагання, мінідукраїнські у нас в Дніпропетровщині. Мені дуже приємно, імпонірує. Я хотів відмітити те, що я думаю, що проведення цього чемпіонату турніру повинно відразитися на, як якийсь толчок опять для розвитку тяжкої атлетики в Дніпропетровщині. Змагання з важкої атлетики на призи олімпійського чемпіона Юрія Зайцева триватимуть у Дніпрі ще 3 дні. Спортсмени розіграють комплекти нагород у 16 вагових категоріях. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.